Катерина Мельничук та Арсен Мовсесян сьогодні урочисто зареєстрували шлюб. Пара знайома 2 роки. Про шлюб думали давно, але узаконити свої стосунки зважились тільки зараз. Кажуть, війна – то не завада. У Львові, у місті весни. Да, ми приїхали туди відпочити разом з друзями. Вот, ну і я тоді признався Каті в своїх чувствах. Ну, з тих пор ми вместе. На самом деле это все, это какие-то, это череда чудес и порой спонтанных решений. Ну, я давно готов был жениться на Кате, но я никогда не думал, что вот прям в таких условиях сейчас, ну, это очень много совпадений, которые вот в итоге, ну, в конечном счете нас вчера просто за руки взяли и сказали, давайте мы вас поженим, но и мы поняли, что препятствий к этому нет никаких. Вчера на заявление написали, сьогодні вот ми. У нас теж колечки вот, із проволочки, Арсенки. Да. Одружитися Катерину та Арсена підбила інша пара – їхні друзі – Уляна та Ярослав. Вони теж сьогодні одружилися. Молодята – волонтери. Зареєструвати шлюб наполягли їхні колеги. Ми вчора поїхали волонтерити вот, на Шевченка в ЗАГС. Возили Ольгу із Красного Креста. І вона, уже коли ми її підвозили обратно, вона нас спросила, говорить, ви розписані? Ми говорим, ні. Вона така, ну пішли, зараз розпишемо. Вот, ми думали, що нас взагалі одразу розпишуть. Я думала, з грязною головою, що нас спортивних так і розпишуть. Ну, от на сьогодні все назначили. Так торжественно і неожиданно. І взагалі це як-то дуже... Сказ, да. Дончиного шлюбу під час війни батьки Уляни Бозій не чекали, але рішення молодят підтримали. А любов побіждає війну. Понимаєте, от це найголовніше, що любов побіжить все одно війну, і війну та довго не буде. Реєструвати шлюби під час війни в Миколаєві не припинили, говорить головна спеціалістка Заводського районного відділу державної реєстрації актів цивільного стану Тетяна Молчанова. Враховуючи такі буремні часи і бажання людей укладати шлюб, зрозуміло, що чекати місяць, ну, вже ми всі розуміємо, недоцільно. Ситуація вимагає іншого шляху вирішення питання. Тому спрощена процедура на сьогоднішній день вирішення питання щодо реєстрації шлюбу. Тобто наречені можуть звернутися до відділу державної реєстрації, подати заяву і одразу ж і одружитися. Від початку війни відділом державної реєстрації актів цивільного стану Заводського району міста Миколаєва було зареєстровано 20 шлюбів. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.